Згадати про страшні події Другої світової війни, вшанувати пам'ять полеглих та порадіти за здобуту велику перемогу. Жителі Заводського району Миколаєва 9 травня зібралися біля стели воїнам-визволителям. Під час мітингу звучали слова привітань, відбулося покладання квітів. З нагоди Дня Перемоги за ініціативи адміністрації Заводського району рано вранці біля стели воїнам-визволителям, що на перетині проспекту Центрального та вулиці Декабристів, відбувся урочистий мітинг. Захід став одним із перших у цей день. Він зібрав ветеранів, представників підприємств та навчальних закладів району, пересічних жителів. Присутні згадали про полеглих, вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Під час мітингу також звучали слова привітань від представників влади і ради ветеранів, а юні артисти подарували тематичні пісні. До монументу поклали вінки та квіти. Я лично практически очень часто прихожу и возлагаю к этому монументу. Вот по этой улице нашей, Старой Херсонской, здесь шли солдаты Красной Армии, которые в непогоду в марте месяце 44-го года освободили наш родной Николаев. От поэтому ми приходили, приходимо і будемо всегда приходити. Такі мітинги відбуваються традиційно. Їх учасники виражають повагу до загиблих. У той же час важливо пам'ятати і нині живих, щоденно піклуватися про них, зазначив голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. На сегодняшний момент в Заводском районе находится порядка 55 человек, которые принимали непосредственное боевое участие в боевых действиях в те страшные времена. И каждый из них находится на особом учете в администрации Заводского района. В обязательном порядке в течение года с ними проводятся встречи, проводится мониторинг тех проблем, которые у них возникают. Возможно, кому-то необходимо помочь с телефонизацией, кому-то с минимальным ремонтом квартир. Війна торкнулася кожної сім'ї, залишивши свій слід. Це страшна подія, якої не потрібно допускати, говорить голова Ради ветеранів району Борис Лапков. Но война, она не должна быть. Правильно сказал вот глава администрации. Пусть шагают ряды не участников боевых действий, а участников трудового фронта. Это главная задача нашей. И чтобы в Украине нужно такое сейчас життя было, чтобы каждый ощущал, ощутил, что Родина заботится о нем, а он носит вклад в Родину. Каріна Новікова, Артем Гарковенко, МСН.